Доброго дня, любителі саду і винограду. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу привітати тих, хто почав вже виноградний сезон, хто відкрив свій виноград. На дворі 29 березня. Сьогодні в Чернівцях температура приблизно, наскільки я дивився, 20-22 градуси, а на сонечку в мене взагалі було 24. Тому сьогодні дуже-дуже тепло, і я вирішив також відкрити свій виноград. Так? Можливо, хтось скаже, що це за швидко, я буду згідний. Так, можливо, за швидко я відкрив свій виноград, але враховуючи специфіку моєї ділянки, і так як тут температура саме на ділянці набагато нижче, ніж навіть можна сказати, в місті чи навіть на відстані 100 метрів від цієї ділянки. Тому і тут все набагато пізніше прокидається, набагато пізніше доходить і розпускається. Бруньки так само набагато пізніше відкриваються. Навіть ті самі абрикоси вже багатьох цвітуть, а в мене тільки сьогодні от лише почали розцвітати. Тому така затримка, як кажуть, по температурі на цій ділянці, я думаю, що поганого нічого не буде, що я так швидко відкрив, тільки, можливо, це буде плюс, тому що земля встигне прогрітися і виноград почне, як кажуть, свій сокорух. Сьогодні хочу розказати про мій незразковий виноградник, так як я буду в майбутньому вам показувати, можливо, у вас будуть питання, тому щоб не виникало питань, чому в мене так, а чому так. Хочу зробити такий невеличкий огляд, з чого все почалося. Ви будете бачити на відео мої отакі непонятно що, то ями, то рівнина, то взагалі непонятно, як росте цей виноград, і зовсім не так, як кажуть у відомих виноградарів, зовсім не по-зразковому, як кажуть. Чому так? Тому що це все тимчасово, і взагалі все почалося з 4 кущиків винограду, і мені подарували, і я їх висадив там, де мені було зручно. Перші 4 саджанці я зробив все по правилам, викапав такі величезні ями, метр на метр, туди все робив, так як книжка пише, давав і перегною, і дренаж робив, і труби закладав, і що я тільки не робив, все робив по правилам. Але азарт збільшувався. У мене, як кажуть, виникло бажання ще садити більше саджанців. Я почав купляти, почав сам вчитися розмножувати. І так в мене з кожним роком, навіть на протязі сезону, появлявся все більше і більше саджанців. І я все більше і більше шукав місця, де висаджувати. Навіть були такі моменти, що в мене були саджанці, я їх висаджував 2 саджанці в одну ямку по тій причині, що я не був певний, що саджанець взагалі приживеться, і в мене була задача посадити, і так як це все планувалося, це мій виноградник тимчасово, в мене була задача виростити виноград, а вже навчитися його, як кажуть, вирощувати, навчитися його розмножувати і вже планувати нормальний виноградник зовсім на іншому участку і вже, як кажуть, з дотриманням всіх правил. Тому це все робилося тимчасово, але як вже пішов, наскільки я пам'ятаю, не помиляюся, вже 4-й чи навіть 5-й рік, є тут деякі кущі, яким 4-й і 5-й рік, є деякі кущі, які вже пробував сигналки. Є такі, що я цього року сигналки получу, тому
по назві сортів я вам сказати не можу, що в мене є, тому що все, що в мене є, як кажуть, офіційно записано, це у мене ще навіть не було сигналів. А все, що я вже пробував, назв не знаю, тому що я коли при висадці навіть не задумувався над тим, що потрібно їх підписувати. А зараз, як практика показує, що потрібно це все підписувати. Тому помилка моя саме перша це те, що я не підписував свої саджанці. А зараз чекаю вже цих сигналок і вже по сигналках буду вичисляти, що це в мене за виноград. Другою помилкою це було те, що я спочатку навіть не думав про, як сказати, про ті шпалери, навіть не задумувався. Спочатку просто втикав якісь колишки, аби виноград, як кажуть, прийнявся і йшов у ріс. Пізніше, коли в мене стало все більше і більше цих кущів, мені ця справа сподобалася і я вирішив вже робити якісь шпалери. Хочу вам сказати так, що ці шпалери, от що ви бачите, все, що ви бачите по шпалерах, знаю, що це все неправильно, не по стандартах. Як кажуть, я вклав у ці всі шпалери, що в мене є, рівно пачку електродів, більше нічого. Все, решта, це те, що в мене було під руками. Я склепав з того, що було, жодних фінансів я не вклав, крім ціни електродів і електроенергії, коли я зварював ці трубки. Ці трубки я бетонірував, навіть і на цьому я зекономив, тому що я не купляв ні шутер, ні пісок, тільки купив один мішок цементу. І за допомогою одного мішка цементу і те, що в мене було під руками, я ці стовпчики забетонірував. Все я робив вручну, копав все вручну, під стовпчики, під виноград все вручну викапував. Тобто це вся ручна робота, ні техніки, нічого я не використовував. Тому, як кажу, те, що було під руками, це я і склепав. Це все планувалося тимчасово, всі ці дроти, це все тимчасове. Що було під руками, те я і зробив. Тому от така наразі вигляд мають ці всі шпалери. Знаю, що це все неправда, знаю, що не дотримуються стандарти, але це все тимчасово. Вже як показує дійсно, все, що тимчасово, це надовго. Ну, вже як є, будуть кращі часи, маю надію, що вони будуть. Це все будуть переробляти і буде це, як кажуть, переносити зовсім на іншу ділянку, де вже буде все робити правильно. Тому наразі так. Ще раз вітаю тих, хто вже відкрив свій виноград, хто почав свій сезон. Будуть питання, чи можливо якісь зауваження, чи можливо якісь поради, які хто стикнувся на початках. Буду вдячний вислухати. Дуже багато та тимчасова, як кажуть, шпалери, взагалі це міні, можна сказати, виноградник. Дав багато досвіду. Добре, що так вийшло, що в мене була можливість, як кажуть, на цьому клаптику, як кажуть, вивчити ази цієї справи. Знаю, з чим я стикнуся в майбутньому і яких помилок вже я допускати не буду. Тому наразі так. Всім дякую за увагу. Слідкуйте за каналом, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, підказуйте. Буду вдячний за будь-який коментар, за дискусію. Для початківців, хто буде починати свою, як кажуть, цю непросту справу, готові поділитися самими такими простими і неправильними, як кажуть, кроками, якими я робив, з ким я стикнувся, щоб ви цього не повторювали. Тому звертайтеся, пишіть, якщо в чомусь сумніваєтеся, також запитуйте.
радий буду підказати, розказати. Тому чекаю коментарів. Вам успіху тим, у кого є серйозні виноградники, щоб, як кажуть, не було зворотних заморозків, а якщо і буде, щоб була можливість укрити. У мене дуже багато молодих корчів, багато молодих саджанців, які в цьому році їм буде другий рік. Все в мене, я взагалі свій виноградник не укриваю. Навіть укривні сорти я також не укриваю. Вже 4-й рік є таким сортам, що я той виноградник не укриваю. Тільки перших 2 роки саджанці я укриваю землею. Тому навіть якщо і буде зворотний заморозок, я ті, як кажуть, от, наприклад, от такі саджанці, і я їх в будь-який час буду слідкувати за температурою, зможу накрити баклажкою чи навіть назад перевернути землею. Тобто в цьому проблем нема. Всі великі кущі я не викриваю. І як практика показує, їм зовсім нічого немає. Можливо, дійсно це через те, що в мене набагато пізніше все прокидається, набагато пізніше розпускаються бруньки. Тому наразі дякую, будьте здорові, все буде добре.